Посилка безпеки. Прикарпатські рятувальники провели акцію у відділеннях пошти області. Хто отримає листівки з правилами, дивіться у наступному сюжеті. Саме у передсвяткові дні люди масово отримують посилки, кажуть працівники пошти. Відтак рятувальники вирішили вкладати в них листівки з соціальної реклами. Відтепер адресати отримують не лише довгоочікувані подарунки чи покупки, а й корисну інформацію, що вбереже життя. Відтепер адресати та відвідувачі пошти не тільки отримують свою посилку, а також будуть мати можливість пригадати правила пожежної безпеки в побуті та під час святкування новорічних свят. Ми вважаємо, що з такими акціями ми навчимо ще більше населення дотримуватись правил пожежної безпеки. Клієнти пошти і при відправленні отримуватимуть наліпки від служби порятунку Прикарпаття, безпечних, новорічних та різдвяних свят. Там розписані усі правила безпеки з поводження з піротехнічними виробами та правилами щодо дотримання пожежної безпеки в побуті. Рятувальники проводять акцію і всім вручають такі листівки з заходами безпеки святкування на Новий рік. Прочитати, взяти, як користуватись піротехнічною технікою. Це потрібно. Користувачі пошти таку акцію рятувальники вважають потрібною, особливо для тих, у кого в домі є малі діти. Як не як, це йдуть свята, йдуть діти граються, тому потрібно дотриматися. Це необхідно для нас, для населення, для дітей, для дорослих, які дійсно будуть зустрічати Новий рік і були застережені від небезпечних пожежних явищ. Акція триває у всіх відділеннях пошти на території Прикарпаття.